Остап Дячун – ужгородець. У нього щаслива сім'я – дві доньки-красуні. Свого часу чоловік заснував успішний бізнес міжнародних перевезень. Та з перших днів війни чоловік разом з друзями починає активно волонтерити. Цей комфортний офіс на набережній стає тимчасовим прихистком для переселенців. А компанія, яка займається міжнародними перевезеннями, розпочала безкоштовну евакуацію людей. Квартиру, де проживає мати жінки, прилетіла ракета. В той час, коли вона 8:05, буквально за пару хвилин до того, там пішла вигулювати собаку. І з цього все розпочалось. Перші дні ми, будучи директором в товаристві, я зібрав всіх і повідомив, що ми будемо допомагати. Весь цей час я вже розумів, що я в змозі допомогти не тільки тут. Остап залишає крісло керівника, сідає за кермо і починає допомагати. Серед його завдань, зокрема, доставка машин швидкої по всій країні. А згодом чоловік і геть скинув з себе діловий костюм, одягнув камуфляж, а в руки взяв зброю. Постріл! Нині сюди, у свій колишній офіс, навідується хіба в гості. О, привіт. Привіт, з приїздом. Дякую. Заходьте на каву. Дивіться, кого я вам привела. Добрий день. Добрий день. Як ви? Добрий. Як тільки війна почалася, Остап зразу, звичайно, старались переконати, що не треба, треба залишатись тут, але він така людина, коли він для себе щось вирішить, то вже ніхто нічого його не переконає. Важливе рішення в житті Остап прийняв ще в березні минулого року. Покинув бізнес і став частиною батальйону «Захід». Згадує, рішення йти на війну було свідомим, хоча й спонтанним. Це три вечора я задав питання, чи можу я бути чимось корисним. І в 5 ранку ми висунулися в сторону білоруського кордону, де проходили навчання. Всі були, звичайно, в шоці. Згодом кілька тижнів інтенсивної підготовки і вже за деякий час опинився на позиціях. Хлопці, приїхали поїсти. Оце от. А їх взяли і накормили. Ми отримали бойове розпорядження зайняти як допоміжний підрозділ дорогу на Білгород. Ми тоді, пам'ятаю, перший раз, я безпосередньо перший раз надів якусь там уже схожу амуніцію, яку видали, десь поділилися побратими, обмоталися скотчем жовтим, що тоді скотч був жовтим, і виїхали туди. Харків, Балаклія, Ізюм, Вовчанськ, Куп'янськ, Борова, Бахмут, Лиман – це тільки частина із списку українських міст, де за час повномасштабного вторгнення встиг побувати Остап. Розповідає про перші завдання. Вихід на передню лінію для пошуку. Задача була проста, потрібно було знайти місце розміщення мінометного розрахунку і прикриття. Людей відправилися туди, де ще, по суті, ніхто не був, на передню лінію, шукати вглиблені місця, будинки, які прийшлося заходити, розміновувати, зачищати, шукати варіант, як туди під'їхати, як від'їхати. І в цей весь момент над нами літали ворожі, там якісь розвідувальні крила. І хоч чоловік ніколи не служив в армії, зараз є чудовим розвідником. Опанував дрон, а з ним нерозлучний на фронті. Роман Анатолійович, найдіть мені артилерію. Я вибрався на хорошу позицію, літаю 20 метрів, 252 метри над ворожими позиціями. Бачу все, бачу людей, бачу техніку. Все повністю. Дайте мені артилерію. Артилерію. Коли нам прийшло, будучи в Донецькій області, розпорядження на штурм Кремінної разом з деякими підрозділами, наш комбат вирішив зробити дорозвідку, і ми виявили, що та кількість російських солдат, які там є, не відповідає дійсності. Тобто там було рівномірний штурм. 350 чоловік, ми виявили, що там в десятки разів більше,
і штурм відклали. Найважче на фронті – втрачати друзів, бачити розруху. Каже, тримає в дусі підтримка рідних. Зізнається, буває дуже важко і фізично. Влітку – спекотно, зимою – холодно. Ночі в окопах, тижні без душа, постійні звуки вибухів. Нерідко доводиться і харчуватись хіба хлібом та солодощами. Але до цього всього чоловік, каже, звик. Єдине, до чого ніяк не може призвичаєтесь, то це дитячі страждання. Будучи на війні, я бачив багато дітей схожого віку, які зовсім інші ситуації, які, махаючи українським прапором, зустрічали нас в Овчанську, або які підбігають і просять якоїсь допомоги, бо у нас є вода, їжа або ще щось. Це реально тяжко дивитися на це. Саме заради дітей та їх майбутнього нині там. Вдома його чекають власні діти. Старша Поліна розповідає, дізналась, що тато на війні від мами. З того часу постійно моніторить новини. Я переживала, коли заходила, не знаю, там програму з тривогами, бачила, що в тій області, де тато тривога, хвилювалася, писала йому. Щодня хвилюються за тата, з нетерпінням чекають його дзвінків і добре знають. Мій тато – герой. Зараз Остап Дячун перебуває вдома на відновленні. Це п'ята відпустка з часу війни. Весь час намагається провести з дітьми, адже саме заради них нині ризикує власним життям. Дуже хочеться, щоб ці всі речі закінчилися на нашому поколінні. Вже за кілька днів чоловік знову відправиться на позиції. Каже, готовий працювати заради світлого майбутнього країни до кінця. Переконаний, перемога вже зовсім близько.